Це ліва притока Дністра, річка Калюс, яка протікає в межах Віньковецького та Новушицького районів, що на Хмельниччині. У селі Рудківці у червні пік туристичного сезону цьогоріч береги річки Калюс пустують, розповідає староста Рудковецького старостинського округу Галина Паляруш. Минулі роки дуже багато було вже на травневі свята. Вже заїжджало дуже багато. Цього року не було, немає. Не розпочався, по суті, сезон не розпочався. Немає ще, я ж кажу, карантин, погодні умови, все. Ну, перше це, мабуть, карантин. Староста додає, минулі роки розпочинався туристичний сезон на початку травня, закінчувався в кінці серпня. Жінка вважає, приїжджатимуть туристи на Дністер після карантину. Ну, може, після 22 червня, коли закінчиться карантин офіційний, якщо закінчиться, якщо не продовжить нас. Да, на вже буде День Конституції, тоді вже, мабуть, там вихідні, і там будуть більшість. Звичайно, тоді дуже багато, і немає, навіть не можуть ніде дзвонити, щоб поможіть, там де поселитися, ну немає. А як буде цього року? Ну, побачимо. Галина Паляруш додає, за сезон в Рудківці приїжджає кілька тисяч туристів, найбільше з Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Через карантин повинно бути більше туристів. Вони не приїжджають на довгий час, на довгий період. Приїжджають взагалі на вихідні, того можуть бути більше, можуть не поїхати за кордон, побоятись. Власник одного з маєтків в Рудківцях, де залишаються туристи на ніч, Василь Дереконь. Чоловік розповідає, житло у нього винаймали поляки, чехи, кияни, жителі Донецьку, Запоріжжя та Заходу України. Нас дуже вподобали зараз, відпочиваючи, з Львівської області, з Тернопільської області. Вони відкрили для себе Дністер, тому що Дністер думали, що це річка, яка тече бистро і каламутна. Тут, якщо набрати відро води, то її не відрізниш, що набрав з криниці. Завжди така водичка тепленька, чистенька, прозора. Василь Дереконь додає, всього в Рудківцях офіційно зареєстрованих близько 600 номерів, які здають для проживання. Ми працюємо тут 2-3 місяці. Так як цього року, ви бачите, що погода, а трохи якби епідемія. Але все рівно ми приймаємо гостей з засобами безпеки, небагато, по декілька чоловік. Близько 30 тисяч туристів щорічно відвідують Новоушицький район, розповів начальник відділу культури та туризму Новоушицької ОТГ Вадим Сідлецький. Найбільш привабливі місця у нас, звичайно, знаходяться біля річки Дністер. Але крім цієї головної краси, у нас, звичайно, багато цікавих для туристів місць, локацій. Більший потік очікуємо в цьому році в зв'язку з карантином, тому що Україна взагалі прекрасна, а наш райський куточок біля Дністра, Поділля наше прекрасне. Староста Рудковецького старостинського округу додає, на початку і в кінці туристичного сезону мандрівники приїжджають на вихідні, а в червні-липні – на 7-10 діб. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.